Квітня окупанти вирішили відзначити двома однаково нерозумними жартами. Один такий жарт над людьми в Росії. Там стартував весняний призов, який виглядає як традиційний, але ж все ж таки відрізняється від звичайних. Бо призовників цього року можуть відправити на війну проти нашої держави, проти нашого народу. А отже, це гарантована смерть для багатьох зовсім молодих хлопців.